Диво Кам'яної гори. Українська народна казка. Читає Вікторія Ткачук для каналу «Світ казок». Був собі один бідний чоловік, що мав трьох синів – Петра, Дмитра і дурненького Федька. Сини повиростали, а землі у бідняка на один заячий скік. Біда так міцно засіла у хаті, що й макогоном не виженеш. Хоч сиди та й плач, а хоч стій і реви. Пішов бідняк до багача і каже: «Позич мені волів і плуга, я з синами відроблю, коли тобі треба буде. 3 дні маєш сапати у полі». «Добре». Бідняк приїхав фірою до своїх воріт і покликав найстаршого сина. «Отам, за селом, є широка кам'яна гора. Їдь до неї, виори її та посій пшеницю». Петро поїхав на кам'яну гору, зняв із фіри плуг і почав орати. Як тільки проклав першу борозну, із кам'яної гори висунулась якась чорна волохата рука, і як вдарила волів, то вони разом із плугом полетіли стрімголов у прірву. Вернувся Петро додому сумний і розказав батькові, що сталося. Бідняк закричав: «Іди геть з моєї хати! Скільки житиму, не хочу тебе бачити!» Петро накинув на плечі сардак і подався, куди очі видять. Бідняк пішов до іншого багача, позичив волів і плуга, покликав середущого сина Дмитра і каже: «Ти розумніший, їдь на кам'яну гору, виори її та посій пшеницю». Середущий сів на фіру, приїхав на скалу. То, що зорав учора Петро, десь зникло і сліду не лишилося. Дмитро засукав рукави і взявся до роботи. Обирав гору довкола і почав другу борозну. Тільки дійшов до прірви, коли якась чорна волохата рука висунулася з кам'яної гори, і як гепне волів поміж роги, то за ними й плугом тільки загуло. Дмитро налякався. Що він скаже батькові, то його вб'є. Закинув торбу на плече і побіг Петра наздоганяти. Бідняк чекав Дмитра і радів, що нарешті кам'яна гора буде зорана і засіяна. Та минув день, а сина не видно. Жінка плаче, а чоловік заспокоює: «Не плач, жінко, Дмитро хоче всю гору зрівняти, тому так затримався». Другого дня дурненький син Федько витягнув з печі шию і говорить: «Тату, Дмитро не виорав кам'яну гору. Воли поздихали, плуг поламався, а Дмитро побіг наздоганяти Петра». «Звідки ти знаєш, дурню?» «Ні звідки, я все знаю». Бідняк пішов на кам'яну гору, побачив у прірві 2 пари волів і 2 поламані плуги. Вернувся додому, сів на лаву і затужив за старшими синами. Цілу ніч журився, як без них відробить багачам. «Не журіться, тату», – сказав Федько з печі. «Завтра я піду урати, як дасте пару волів. Засію пшеницю, знайду братів і приведу додому всю худобу». Бідняк ще позичив пару волів і плуга. Федько сів на фіру і, співаючи, поїхав на кам'яну гору. Як подивився обезодню, то сорочка стала полотном. Там лежали убиті воли і поламані плуги. Коли минув страх, парубок взявся до оранки. Проклав 1 борозну і почав уже 2. Раптом із скелі висунулась якась чорна волохата рука і наміряється ударити волів поміж роги. Федько випустив чепіги і хап за ту руку, схопив як обценьками, і так міцно тримає, що ніяка сила на світі не вирвала б її. Потім почав тягнути. Тягне, аж сопе.
з гірким лихом витягнув чортиська, схопив за чуприну, кинув ним на землю і придушив коліном. «Ти нащо людям шкоду робиш? Тепер я з тебе живого не злізу!» «Даруй життя, Федьку!» – просився чортище. «У мене вже давно сверблять руки на тебе!» Федько вийняв з пазухи ножика, відрізав у чорта кінчик лівого вуха і засунув за пояс. «Тепер ти, дияволе, маєш запрягтися в цього плуга і виорати кам'яну гору так, аби на ній родила золота пшениця!» «Я не люблю парубча урати, зроблю щось інше!» Та Федько й не слухав, зняв ярмо з волів і повісив чортові на шию. Потім так ушкварив батогом нечистого, що той аж підскочив. «Гайда, іродів сину!» Чорт тягне, тягне плуга, аж очі вилізають, а Федько тримає за чапіги і собі співає. Довго чи мало так орали, того вже не знаю, але рілля на кам'яній горі зробилася м'якенька, як гусяче пір'я. З чорта піт лив чурками. «Ну, Федьку, біжи по пшеницю, а я тим часом відпочину», – сказав дідько хлопцеві. «Але борзо, бо в мене є й інша робота». Прибіг Федько захеканий додому, став перед ворітьми і закричав. «Тату, давайте борзенько насіння, бо чорт не має часу!» Бідняк виніс торбину зерна, більше не хотів дати, боявся, що Федько все тільки змарнує. Чорт засіяв риллю, хвостом заволочив, а потім скривився перед парубком. «Віддай мені кінчик лівого вуха!» «А кольки в бік не хочеш, щоб мені зараз Петра й Дмитра сюди привів, бо засвічу тобі лоєву свічку!» «Не світи лоєвих свічок, Федьку, все буде так, як хочеш!» У ту ж хвилину несподівано розперезалася страшна буря. Лютий вихор розгулявся, як дурень на хрестинах. Чорт сів на нього верхи і полетів кудись на псю маму. Невдовзі вернувся з Петром і Дмитром. «Маєш, братів, – сказав Леганові, – давай кінчик лівого вуха». «А ти, дурний Мацапуру, нащо поламав плуги? Щоб вони мені з волами були тут, як новенькі!» Чорт беркицнувся і полетів у прірву. За хвилину витягнув з безодні два нові плуги з живими волами. «Віддай мені кінчик лівого вуха!» – застогнав чортище. Федько вийняв з-під пояса той кавальчик шкірки, шпурнув дідькові. «Щоб і твого сопуху тут не було чути!» – крикнув йому Федько. «Щоб тебе носило тільки по ярах та по болотах, бо матимеш зі мною справу!» Дідько схопив кінчик свого вуха і так тікав, що аж світив п'ятами. Брати сіли на фіри і поїхали додому. Бідняк дуже втішився, коли їх побачив. Петро і Дмитро сіли за стіл, розповідали про свої пригоди, а Федько виліз на піч і грався з котом. Другого дня бідняк пішов на Кам'яну гору подивитися, чи все добре зроблено. Він став як укопаний, очам своїм не вірив. Пшениця вже виросла і достигла. Стебельця в неї срібні, а колоски золоті. Прибіг додому і гукає. «Ану, сини, серпи в руки і на Кам'яну гору. У нас уже настали жнива». Петро і Дмитро зібралися жати, а Федько і далі сидів на печі. Не знаємо, що було по тому, бо про це у казці не розповідається. Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».